Наближають перемогу. У столиці відбувся відкритий благодійний чемпіонат з карате, на якому розіграли Кубок Києва серед дітей та дорослих. Зібрані на турнірі кошти благодійний фонд «Добрі справи» планує витратити на пікап для військових. Як відбувалися змагання та скільки вже вдалося зібрати – дивіться у сюжеті наших журналістів. 9 різних клубів бойових мистецтв взяли участь у відкритому благодійному чемпіонаті з карате. За Кубок Києва змагалися 117 учасників віком від 4 до 20 років. Організатор заходу Денис Сидоренко каже, за підтримки фонду «Добрі справи» Ірини Коломієць вдалося влаштувати перші благодійні змагання з карате від початку повномасштабного вторгнення. Ми тут і максимально хочемо допомогти, щоб швидше наша країна виграла і ми були в мирное время проводили хорошие турниры. Ну и во-вторых, это самый классный экзамен для наших детей, которые тренируются, которые хотят развиваться. И в связи с войной мы их намного меньше делаем. Но благодаря всем участникам и всем, кто помогал, мы сделали такой вот хороший шаг в этом направлении. Я думаю, с каждым годом мы будем все лучше и лучше. И это праздновать такие турниры уже в мирной Украине. Кошти, зібрані на турнірі, благодійний фонд «Добрі справи» витратить на авто для наших захисників. Загалом це вже третя автівка, яку доставлять на передову. Проте спершу її треба завести в Україну, пофарбувати та бронювати. На ці потреби благодійники вже зібрали 5 тисяч доларів. Кошти збираємо, є банка на Монобанкі, яка називається «Третє авто для ЗСУ». Всі бажаючі можуть прочитати у мене на фейсбук-сторінці інформацію. І, власне, просто переходять, бачать суму, коли вже переходять, скільки зібрано, тобто це все відкрито. Я жодним чином не беру гроші до своїх рук, тобто особисто ні, тільки через картки, через те, щоб люди бачили, скільки дійсно надходить коштів. І вони можуть слідкувати за цим самі, кожного разу, коли переходять за посиланням. Я дякую все одно всім причепним до цієї справи, що люди не байдужі. Броньований пікап подарують батальйону, де служить 34-річний вчитель інформатики однієї зі столичних шкіл. Його колега, заступниця директора школи Світлана Дирека, каже, у колективі звістку про те, що Олександр відправляється на фронт, сприйняли з великою повагою і не стали відмовляти. Наразі і вчителі, і учні чекають його вдома з перемогою. Я дуже вдячна фонду Ірини Коломієць «Добрі справи», який збирає гроші для авто, для автівки, для нашого Сашка та для його побратимів на фронт. Ми долучилися теж, всі учні нашої школи, батьки, вчителі теж внесли свій внесок і сподіваюся, що допоможемо нашому Сашку та його побратимам воювати, боронити, захищати нашу країну. Я знаю, що були проведені змагання з карате серед діточок і теж кошти з цього змагання були перераховані на збір саме для автівки. Тому ми дуже чекаємо тебе, Сашко, до школи. Діти за тобою скучили, батьки за тобою скучили, ми вчителі. І ми віримо, що дуже скоро ти повернешся до нас з перемогою. Наразі благодійний фонд «Добрі справи» закликає усіх небайдужих долучитися до збору коштів. Світлана Звонок, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».